Доброго ранку, друзі! Як завжди, шалений клич, і курчата прибігли. Тільки вони ошарашені, бо кабак в просто розрізаному вигляді бачать перший раз. Так раніше натирали, а це вирішили просто їм нарізати. О, бачите, зараз процес піде. Кабачки м'якенькі. Ой, будуть зараз їсти тігаті. Хай привчаються, вже дорослі. Півень не встиг закурчати. Тільки хотів кокнуть, щоб покликати своїх дівчат, а тут скажи, капець. А вже, скажи, в мене забрали. І дорослі, і малі будуть ситі. Кабачки, вони дуже корисні, і в них багато вітамінів. Я кожного дня хлопцям готую їх і зметаються повністю. Як зробити зі старого шкафу полочки у погребі? Просто занести старий шкаф, непотрібний, у погреб і зробити з нього полочки. Пам'ятаєте шкаф, який стояв біля нашого оприскувача тракторного? Ось він. Зараз ми йому знайшли нове призначення, і він у нас буде слугувати тут. Колись нам просто його віддали в нагрузку до шкафа, який ми купляли. А сьогодні він, бачите, буде виконувати функцію полочок у нашому погребі. Тому що закаток багато і треба їх осадковувати. А погреб у нас такий маленький. І щоб новий погреб не робити, ми зробили такий економ-варіант. Зараз устаткую баночки і вам покажу, як це буде все виглядати. Ось, як і обіцяла, на нижній полочці в нас огірочки. Одна баночка, правда, не влізла, то на другу полочку разом із помідорчиками. Це тітонька моя мені давала помідори, то вони стоять. А на третій полочці, бачите, у нас щавель. Я додам і в описі, і під відео. Закріплю комент, як приготувати такий щавель без солі. Ми з вами його готували. Ну, мариновані грибочки, тут у нас підубники, я ще не показувала на своєму каналі, та якщо будуть у цьому році підубники, я обов'язково вам покажу, як їх робила. А з лівого боку в нас тут також ми закривали, я додам у коментарі, прикріплю терту смородину. Бачите, стоїть, ніде нічого вона не піднялась, не почала бродити. А вище в нас вишеньки, також я показувала, як їх закривати. На самій верхній полочці, то у нас все вишеньки, майже у своєму соку, там буквально на літру одну столову ложечку без верху цукру. Також додам це відео і в описі, і по посилочці ви зможете перейти і передивитися цей рецепт, кому цікаво. А це в нас суниця. Ну, суницю всі знають, як варити. Просто і легко. Є трошки абрикосу з минулого року залишився, то можна в цьому році не закривати. І трошки закаток давала моя тітонька. Там мікс. Будемо вже дивитися зимою. Так що так, друзі, можна з легкістю собі зробити полочки і зекономити місце
у своєму погребі. Отак файно він у мене складається. Я ж кажу, такий цікавий у мене шкаф. Внизу нічого немає, друзі. Ну, тому що там такі шкафчики. Я не знаю взагалі, для чого вони. Ось так. Все в нас змістилось. Місто ще навалом. І ще можна закривати, закривати закаточки. Якщо щось буду закривати, обов'язково буду з вами ділитися у наступних відео. Наші коники пасуться поміж запашних трав. І одна з трав, прекрасних до чаю і цілющих, це чебрець. В нас він душистий, запашний. Я його кожного року збираю і насушую. І потім п'ємо такий чайок. Хто знає таку травку, ось бачите, я вам показую, як вона виглядає. Збирайте, вона пахуча, смачнюча і корисна. Бачите, всі цілющі трави навколо нас. Йду додому, назбирала для себе чебреця, для бджолок піжми. І буду це все сушити, потім варити для себе чаї, для бджолок відвари цілющі. Бачите, як гарно природа нас оберігає. Чоловік мені навіть допомагає. У нас тут ціла плантація піжми. Прекрасна, бо я думала, де мені її назбирати, а де назбирати. Ну, подивіться, скільки її. Ти скажи, від чого вона допомагає бджолкам? Піжма? Я не пам'ятаю, треба прочитати. Для чого вона допомагає? Десь від чого полин, я точно знаю. А піжма десь у мене є ціла лекція. Я її дивилася, записувала, потім перечитую ще раз. Ну, все запам'ятати майже неможливо. Тому кожного дня вчусь по-новому. І знову перечитую, згадую, щось новеньке. Ну, як всі, в принципі. Ну що, пішли далі працювати? Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна База Полубитки. Дякуємо за вподобайки, коменти, репости та за підписку. Віримо у перемогу, перемагаємо щодня. Обов'язково, друзі, якщо звучить сирена, біжіть в укриття. Сьогодні в нас о другій ночі. Так вона, ця сирена вила, щоб підіймала всіх. Будьте обережні, бережіть своє життя. І пам'ятайте, ми переможемо. А відстроювати країну та відбудовувати потрібні щирі українці, не переселенці, яких буде багато в нашій країні, а українці, які домоглися перемоги нашої України. Мотивуйте себе, друзі, кожного дня, щоб відбудувати нашу неньку Україну і жити в новій, щасливій, здоровій та багатій країні. Тому бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі, друзі!